Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні говоритимемо із головою Надвірнянської районної ради Василем Васильовичем Поповичем про життя району в цій непростій ситуації, яка склалась у нас в державі в цілому. І, в принципі, не легше тут на мирній території, тому що є проблеми із фінансуванням і проблеми адміністративного плану. Ну, в принципі, про комплекс проблем, їх вирішення і те, чим живе Надвірнянський район, саме йтиме наша сьогоднішня мова. Вітаю вас. Доброго дня. Перш за все, от нещодавно до Надвірної завітав був Василь Куйбіда, людина, яка вже останніх кілька років активно займається питанням децентралізації, питанням повноважень місцевих, територіальних громад, от тієї реформи, яку анонсують, і от є певні вже ряд напрацювань, законопроєктів, законів. В цілому, як пройшла зустріч і чи знайшли порозуміння сільські селищні голови, районна рада із людиною, яка орієнтується в цій проблемі? Ну, по-перше, децентралізація або реформа, яка нас чекає, вона, звичайно, є дуже складна. І ми, ті люди, до яких реформа має пряме відношення, звичайно, кожну реформу сприймаємо з пересторогою, з недовірою. А все чому? Тому що, напевно, недостатня інформація, недостатня освіченість людей. І от сьогодні, стоячи, напевно, на порозі оцеї реформи місцевого самоврядування, децентралізації, в нас на багато запитань відповіді немає. І хоча на різному рівні проводилися круглі столи, наради, ми були на нараді віце-прем'єра, тоді ще Гройсмана, питань децентралізації на рівні обласної державної адміністрації, обласної ради проводилися такі круглі столи. Ну, все-таки, мені здається, що от, бачення авторів оцеї реформи і, з іншої сторони, тих людей, яких то буде стосуватися, вони десь не зовсім співпадають. І тому дуже важливо зараз все-таки знайти оту золоту середину, консенсус. То, що реформа потрібна, це ми всі усвідомлюємо і всі розуміємо. Бо все-таки ми повинні десь для себе в першу чергу визначитися, що жити і працювати по-українськи, а отримувати ті всі блага по-європейськи, то не може бути. Ми всі звертаємо десь увагу на наших сусідів поляків, які пройшли цю реформу, але вони пройшли шляхом так званої шокової терапії. Для них, напевно, було легше. І що дуже важливо, як на мене, реформи повинні проводити не політики. При проведенні будь-яких реформ, будь-яких змін, дуже важливо не враховувати рейтинги, відсотки, рівень довіри. Важливо врахувати, що принесе ця реформа. І кожна реформа, кожні зміни все-таки мають бути направлені на покращення, на досягнення кращих умов проживання чи праці наших людей. Най буде не завтра, але кожен має чітко знати, що через якийсь період часу все-таки будуть досягнуті ті цілі, які ставлять організатори реформи. Все-таки я читав такі судження Бальцеровича, це автор батько польської реформи. І по великому рахунку він не зовсім задоволений, як ідуть зараз реформи в Україні, напевно, тільки з тої точки зору, що в нас задуже то заполітизовано. Нам треба визнати, що реформу мають робити фахівці, які після проведення реформ мають тоді тільки чекати результату, а не чекати на аплодисменти чи на подяку тих, для кого ці реформи робилися. От ви згадували поляків, і нещодавно була знову польська делегація з міста побратима Прудніка. От в цілому, як поляки зустрічають ті події, які відбуваються сьогодні в Україні? Напевно, так традиційно склалося, що в нас досить тісні стосунки з польським народом, це і територіально, і історично, і тому для них, на мою думку, небайдуже та ситуація, яка проходить в Україні, і вони зараз у Європі є, так би мовити, нашими і дипломатами, і представниками української
сторони і на перемовинах, і на відстоюванні наших інтересів. Це для нас дуже важливо, як і литовська сторона. Ну і відчувається, відповідно, і допомога, в тому числі і матеріальна. Ну і, звичайно, вони готові на різних рівнях надавати нам сприяння, допомогу для того, щоб Україна рухалася вперед. Я думаю, що більшість поляків усвідомлюють, що зараз оця війна, яка в нас йде з нашим сусідом північним, з нашим ворогом, з Росією, вона несе загрозу і суверенітету, і територіальній цілісності Польщі. І мені здається, що от поляки одні, ну, напевно, з перших усвідомили це, відчули загрозу, і тому вони готові допомагати Україні і українцям. І, звичайно, це для нас дуже важливо і потрібно, особливо в цей час. Повертаючись вже до конкретно Надвірнянського району, нещодавно відбулось призначення нового голови районної державної адміністрації. Ця посада була, ну, вільною, скажімо так, протягом майже півроку. В принципі, як ви бачите, які основні от завдання, на вашу думку, зараз лягли на плечі голови РДА? І яким чином це буде все виконуватись, оскільки знаємо, що, ну, от протягом цього часу районна рада, ну, частково, можливо, і брала на себе якісь зобов'язання, які мала б виконувати адміністрація, але враховуючи події, виконували, ну, районна рада? Ну, по-перше, дійсно дуже багато проблем, з якими зараз прийдеться зіштовхнутися новому керівництву районної державної адміністрації. І, ну, для мене, напевне, в першу чергу, на мою думку, важливо керівництво адміністрації визначитися з основними пріоритетними тими завданнями, над якими треба звернути увагу. Ми, звичайно, готові сприяти, допомагати. І, ну, в зв'язку з тим, що все-таки це наш район, це наші мешканці, ми не збираємося стояти в стороні і спостерігати, так би мовити, вийде в них чи не вийде, зроблять чи не зроблять. Ми готові підкласти плече, ми готові посприяти. Але зараз важливо все-таки в адміністрації сформувати таку дієву команду з фахівців, не з гарних людей, а з тих людей, які готові брати на себе оцей тягар, в першу чергу, відповідальності. Бо ситуація складна, але не безнадійна. І мені здається, що, звичайно, я, напевно, зараз висловлю думку багатьох мешканців нашого району, що ми десь розглядали все-таки на цій посаді людину, яка є вихідцем з нашого району, яка, ну, напевно, більше володіє, розбирається в ситуації. Але ми поважаємо і сприймаємо думку керівництва області, голови обласної державної адміністрації. І, відповідно, можливо, позитив в тому, що голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук заявив, що він готовий брати на себе разом з новопризначеним головою районної державної адміністрації відповідальність за ситуацію, яка є в районі. Тому будемо сподіватися, що цій команді більшість тих задач, які перед ними поставлено, вдасться виконати. Ну, а ми будемо сприяти. Так само нещодавно піднімалось питання, і зараз, в принципі, активно проводиться толока у нас по районі, оскільки йде підготовка до Великодніх свят. Ви зустрічались з сільськими, селищними головами, вони також були присутні на розширеній нараді в районі адміністрації. Які є проблеми, в принципі, із підготовкою населених пунктів до свят сільських, селищних голів? І з чим вони звертаються до вас, і з чим, можливо, їм варто звернутись от уже в адміністрацію, скажімо? Ну, це головна, одна з головних проблем в районі – це поводження з твердими побутовими відходами. Ми знаємо, ситуація, на жаль, вона переходить з року в рік, мені здається, вже не одне десятиліття. І зараз дуже така, ну, нагальна проблема є – це, ну, місце складування або вивезення твердих побутових відходів. Бо практично старий полігон вичерпав всі свої можливості, весь свій ресурс. Ну, і в нас зараз є десь попереднє погодження, що частину твердих побутових відходів ми маємо можливість вивозити на полігон, який знаходиться, ну, в сусідньому районі. Але це є тимчасове. Але що головне, незважаючи на ці проблеми, відсутність транспорту, відсутність палива, відсутність місця складування,
ми повинні підготувати нашу територію, нашу домівку, наш район до Великодніх свят. Це дуже важливо. Так як у себе біля домівки чи біля будинку ми прибираємо, підмітаємо, загрібаємо, так само ми це повинні зробити всім гуртом на всій території, де це можливо. Попри дороги, попри річки, попри струмки, десь на узбіччі чи на галявинах лісу, щоб коли пригріє сонечко і ми мали можливість все-таки знову ж піти на берег річки чи на галявину, на узліссі, нам було приємно там відпочивати і, по крайній мірі, ну, тішитися тою красою, яка є. Тому я рахую, що ми зараз гуртом повинні включитися максимально і використати весь ресурс, який є, залучивши всіх небайдужих, ну і відповідно десь нагадати своїм друзям, сусідам, що це треба зробити. Бо це є наше обличчя, обличчя нашого села чи нашої вулиці, нашого району. Якщо вже, в принципі, розглядати життєдіяльність села, то ну, одна із таких, можливо, найбільших подій для значної частини кожного населеного пункту – це є футбол, футбольні змагання, спортивні змагання. Яким чином, ну, яка зараз ситуація із сільським селищним футболом, яка ситуація в цілому в районі із ось таким спортом в цілому? Ну, незважаючи на те, що ситуація і в фінансово-економічному плані складна, у державі, і, ну, напевно, недостатньо того ресурсу, все-таки, ну, дякуючи активістам, дякуючи небайдужим, спорт у нашому районі існує. Я не кажу, що він там розвивається, але, по крайній мірі, він є. І дуже приємно спостерігати, коли їдеш десь у селах, що все-таки проводяться змагання. Можливо, навіть там на такому рівні сільському, аматорському, але все-таки діти грають в футбол, дорослі чи з дітьми грають в волейбол. І, ну, по крайній мірі, підтримують свою форму, бо все-таки у всі часи, особливо зараз, дуже важливо, щоб нація наша була здорова. Нація, яка могла б захистити себе, свою державу. Ну, і, звичайно, ну, це треба розглядати в комплексі, бо, знову ж, я розумію, що коштів далеко недостатньо. Але от і буквально сьогодні ми провели таку нараду по відновленню нашої команди «Бескет». Я рахую, що це наша команда, команда Надвірнянського району, яка має дуже славні традиції, дуже хорошу історію. І я зараз закликаю всіх, особливо мешканців міста Надвірної, бо все-таки ми асоціюємо команду «Бескет» з міста Надвірної, з містом Надвірна. Хоча він є, напевно, візитівкою всього нашого краю, нашого району. Тому, звичайно, зараз важливо всім небайдужим долучитися, хто має можливість, в тому числі і фінансово. Ми у районному бюджеті теж передбачили невелику частину коштів, далеко недостатньо, але все-таки я рахую, що якщо в цій складній ситуації, коли потрібно кошти на різні напрямки, на різні галузі розвитку, ми все-таки, ну, знайшли таку можливість. Тому звертаюся до всіх, хто може, нехай долучиться, бо все-таки, ви знаєте, повинна бути якась така віддушина, де би люди могли зібратися, в тому числі на стадіоні, зустрітися, ну і, звичайно, повболівати за свою улюблену команду. Є бажання тренерської команди, є бажання граків, ну, звичайно, є бажання громадськості відновити команду «Бескет». Звичайно, приємно, що в нас все-таки існують такі команди футбольні, як в Делятині, у Битькові, які зараз, по-моєму, приймають участь у другій лізі чемпіонату області. Ну і, звичайно, зараз важливо розвивати все-таки в тому числі сільський футбол або сільський спорт, залучивши до того, або знову ж відродивши в тому числі і «Колос» чи інші спортивні організації, які зможуть стати ініціатором або тим чинником для згуртування молоді, згуртування дітей. Для того, щоб, ще раз сказав, діти наші росли здоровими і, відповідно, такими патріотично налаштованими. В принципі, наш район також зараз активно відчуває, як і вся держава, те, що відбувається на Сході. Зараз у відпустці перебувають значна частина бійців, незабаром очікується демобілізація. І з фронту повернеться багато учасників бойових дій. Багато наших воїнів, і їм необхідно забезпечити повернення до нормального мирного життя.
Зокрема, от є постанови різного роду про надання пільг воїнам, учасникам бойових дій, зокрема, надання земельних ділянок і таке інше. Яка ситуація сьогодні в районі? Яка ситуація, можливо, якщо володієте по населених пунктах, чи є, ну, скажімо, в сільських селищних радах можливість надання земельних ділянок і можливість, ну, профінансувати ті пільги, які державою гарантовані? Ну, найперше, дуже важливо зараз проявити своє небайдуже ставлення до цих людей, які повертаються з зони бойових дій. І тут, можливо, ну, не так важливо приділяти увагу, чи вони отримали вже статус учасника бойових дій, чи не отримали. Ми розуміємо, що це є та паперова сторона, на жаль, вона може бути довготривалою. Але для оцих бійців дуже важливо увага і таке, ну, справедливе ставлення. Бо ви знаєте, що навіть можна десь словом, порадою допомогти і, ну, поспілкувавшись з цими людьми, пояснити, яка ситуація. І вони з розумінням ставляться до тих проблем, які є в державі. І більшість з них, коли мені доводиться все-таки часто з ними спілкуватися, вони не вимагають пільг. Якщо є можливість надати, вони просять надати. Ну, а якщо нема, вони готові почекати. І, ну, мені здається, що дуже важливо, щоб кожен відчув свою причетність до тих людей і, ну, в мірі можливості надав допомогу. Звичайно, одне з таких найважливіших питань – це виділення земельних ділянок. І ми на кожному рівні звертаємося, в тому числі, до голів сільських, селищних, міської ради, щоб вони розглянули можливість все-таки вишукати ті земельні ділянки, які потрібні для бійців, які повертаються з зони АТО. Крім того всього, надавати матеріальну допомогу. Виділення коштів, допомога там дровами, будівельними матеріалами. А головне, щоб вони відчули до себе увагу і, не дай Боже, не відчули байдужість або зневагу. І у цьому плані, мені здається, що нам треба так само консолідуватися і зрозуміти, бо дуже важке і складне буде їх повернення до мирного життя і оцей процес адаптації. Ну, тут і питання працевлаштування, чи відновлення на роботі, чи, можливо, відновлення на навчанні. Матеріальна допомога, допомога родині, сім'ї військовослужбовців цих. Тому, знаєте, до кожної людини треба індивідуальний підхід, ну, їх не так вже й багато, щоб ми не могли з цим справитися. Ну, і, звичайно, ще раз кажу, увага. Увага до людей, вони ставляться з розумінням, вони готові терпіти, вони готові чекати. Звичайно, не безкінечно. Але увагу маємо приділити. Ну, тим паче, що, в принципі, кожен сільський селищний голова знає всіх, хто перебуває в зоні АТО, тому має можливість готуватись уже заздалегідь зараз, фактично. Ну, ви знаєте, дуже приємно, що все-таки оцю ситуацію представники влади, влада моніторить. І, по крайній мірі, ну, ми готові до прийому, до зустрічі, відповідно до того, щоб сприяти і практично, ну, максимально забезпечити тими правами і тими пільгами, які вони мали би отримати. Знаємо також, що продовжуєте свою діяльність на, скажімо так, волонтерській ниві. Що, можливо, із останніх поїздок варто було б відзначити? Чим, тобто, які враження, якими хотіли би поділитися? Ну, по-перше, десь виділити якусь поїздку. Мені здається, що вони всі, так би мовити, ну, по великому рахунку одинакові. Це направлені на те, щоб доставити той потрібний вантаж для наших бійців. Хоча я хочу відзначити, що останній місяць у нас немає таких масових звернень від військових частин, військових формувань про допомогу. Але ми постійно з ними контактуємо, постійно моніторимо ситуацію. І бійці самі відзначають, що більш-менш забезпечені і формою, і озброєнням, і продуктами харчування. Дякувати Богу, зимовий період вже пройшов, тому відповідно відпадає там потреба у дровах, буржуйках і так далі. Але все-таки ми повинні, знаєте, не розслаблятися. І навіть для того, щоб ми не сприймали ті події на Сході, як щось буденне і таке вже звичне,
Це дуже важливо для тих бійців, які зараз продовжують там нести нелегку службу, по великому рахунку, воюють. І для тих, хто зараз готується або відправляється у учбові центри, і ми розуміємо, що вони так само після ротації замінять тих бійців, які там є. Їм потрібна наша увага і наше сприяння. Дуже багато на цій ниві працює волонтерських організацій. І я би хотів звернутися до наших мешканців, щоб вони, не дай Боже, не з підозрою, але з увагою ставилися до цих звернень по збору коштів. Бо все-таки, на жаль, є нечисті на руки люди, які мають бажання нажитися на нашій біді, на біді нашого народу. Тому, відповідно, контактувати з центрами волонтерськими, які нададуть повну інформацію, хто працює, куди відправляє, з ким контактують. Тобто, аби ця допомога, яка надається нашими мешканцями, обов'язково пішла за призначенням, що дійсно дійшла до того бійця, до того солдата, якому потребує ця допомога. І я би хотів подякувати знову нашим мешканцям, які досить активно відгукуються на допомогу, коли на прохання обласної ради організувати збір коштів для закупівлі реанімобіля для 128-ї бригади. Наша доля, дольова участь була 6 тисяч, з району поступило на рахунок обласної ради більше як 8 тисяч. Тобто далі активно продовжується ця волонтерська робота, за що всім велике-велике спасибі. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми спілкувалися з головою Надвірнянської районної ради Василем Васильовичем Поповичем про, в принципі, життєдіяльність Надвірнянського району, можливі напрямки стосовно подальшого розвитку в розрізі реформи органів місцевого самоврядування, а також про ситуацію із нашими бійцями, які незабаром, з Богом, щасливо, надіємось, повернуться додому під час демобілізації. Дякую вам за розмову. Дякую. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних, бережіть Україну.